Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Рівненщині та Київщині ліквідували масштабний канал збуту наркотиків. Правоохоронці провели 19 обшуків та затримали 5 учасників угруповування. Організував схему уродженець Дубна, який разом зі спільниками налагодив продаж психотропів через закладки, пошту та під час особистих зустрічей. У затриманих вилучили понад 4 кілограми амфетаміну, велику партію екстазі, зброю та автомобілі. Наркобізнесменам уже повідомили про підозру. 3 із них суд відправив під варту без права внесення застави. За організацію наркоторгівлі фігурантам загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. У Рівному на вулиці князя Володимира патрульні зупинили 36-річного водія БМВ з ознаками наркосп'яніння. Як повідомили інспектори, чоловік уже неодноразово був позбавлений права керування, проте ігнорував рішення суду. Проходити медичний огляд водій відмовився. Під час перевірки у чоловіка знайшли 3 зіп-пакети з підозрілою речовиною, схожою на наркотики. На місце події викликали слідчих, оскільки це вже 3-те подібне порушення за рік. На водія склали адмінпротокол, а за фактом зберігання наркотичних речовин розпочали кримінальне провадження. Тепер порушнику загрожує не лише великий штраф, а й тюремний термін. На Сарненщині викрали канал втечі за кордон, який організував місцевий майстер лісу разом зі спільниками. За $8 000 вони обіцяли військовозобов'язаним вивезти їх у прикордонну зону в обхід блокпостів. Зловмисників затримали під час спроби переправити 2 клієнтів. Тоді вони якраз отримали $16 000 оплати. Наразі підозрювані перебувають під вартою. За незаконне переправлення осіб через кордон їм загрожує до 9 років в'язниці з конфіскацією майна. На Хмельниччині правоохоронці викрили масштабну мережу з продажу нелегальних рідин для електронних сигарет. Організаторка та 3 її спільників торгували фальсифікатами через власні магазини у декількох регіонах України. Під час обшуків поліцейські вилучили 60 тисяч одиниць підакцизної продукції та готівку у різних валютах. Загальна вартість вилученого майна становить понад 12 мільйонів гривень. Наразі усім оголосили підозри, слідство нині триває. Рівненські ОСББ можуть повернути до 70% вартості сонячних панелей та генераторів. Фонд енергоефективності відновив прийом заявок за програмою «Грін Дім». Тепер умови стали ще простішими. Обов'язкову енергосертифікацію скасували, а для подачі заявки достатньо лише рішення правління будинку. Держава готова компенсувати половину вартості генераторів та до 70% ціни сонячних станцій та теплових насосів. Максимальна сума гранту на один будинок може сягати 4 мільйонів гривень. Окрім прямої виплати, мешканці можуть скористатися й пільговими кредитами під 0% на перший рік. На реалізацію програми вже виділили 100 мільйонів гривень. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого стало найкривавішим днем Революції Гідності. Тоді у центрі Києва загинуло 48 протестувальників. Загалом до Небесної Сотні зараховують 107 активістів, які віддали своє життя за свободу та демократичний вибір українського народу. Їхній подвиг став символом незламності та моральним фундаментом у нинішній боротьбі проти російської агресії. Вічна пам'ять загиблим. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Ви на правильній хвилі.